Як святкують Новий рік у Данії? Тут прийнято відзначати і католицьке Різдво, і Новий рік. Проте, вже 2 січня вважається звичайним робочим днем. 31 числа данців та гостей країни вітає королева, а 1-го – прем'єр-міністр. На відміну від Різдва, Новий рік у датчан не вважається сімейним святом, і його часто зустрічають у колі друзів. На Новий рік прийнято одягатися святково, навіть удома вітається також пласні ковпаки та конфеті. Найяскравішою новорічною традицією данців є биття старого посуду під дверима друзів. Для цього в кожній родині весь рік збираються вишарблені тарілки, кружки з відбитими ручками та іншими пошкодженнями. Щоб у Новий рік розбити все це на ганку сусідів, друзів та родичів. Відоміших традицій адвенту є віночок адвенту. Вінок з ялинкових гілок, в який вплетено 4 свічки. У першу неділю запалюється 1 свічка, в другу – 2. І так далі. Це дуже символічно, адже із кожною свічкою стає все світліший шлях. У день Різдва Христа запалюються всі свічки, символізуються тим самим наближення світлого свята.